Два тижні тривало опитування мешканців нашого міста. Задіяні у ньому були не лише соціологи, психологи МГУ, а й активне студентство вишу. Досліджувалось 4 тисячі рівнян. Було залучено 300 студентів нашого університету, які під керівництвом фахівців здійснювали цю роботу. Тому говорити про вірогідність і об'єктивність цього дослідження немає сенсу. Відтак, щодо часткового перекриття руху по Соборній, близько 48% рівнян в опитуванні підтримали таку ініціативу. Проте третина висловила своє кардинальне проти, а 20% взагалі було байдуже. Тобто можна стверджувати, що рішення, прийняте міською владою, обґрунтоване. Хоча, звісно, є частина невдоволених, і ми, обмірковуючи результати цього дослідження, якби випрацьовуючи якусь свою таку коментуючу позицію по кожному питанню, приходимо до висновку, що така, ну, достатньо немала частина невдоволених, це скоріше пояснюється тим, що у нас не вирішено на сьогоднішній день питання перетину центру міста, і є фактично тільки три артерії, через які можна перетинати. З перекриттям Соборної залишається дві, і це достатньо серйозна проблема для нашого міста, яка потребує вирішення. На запитання, чи знаєте ви про впровадження прибудинкових тарифів, 35% відповіло так, 23% – ні, 26% сказали «уперше чую», 49% відсотків опитуваних цю ідею підтримали. Що ж до необхідності впровадження центрального входу до кладовища Нове, то 48% висловились за таку ініціативу, 21% були проти. Результати опитування щодо спорудження в рівному притулку для собак показали: 68% чоловіків і 54% жінок за таку ініціативу. Проте фінансувати новий дім для безпритульних тварин, на їх думку, повинне місто. Майже 47% вважають, що притулок має отримуватися бюджетним коштом. Хоча, як науковці і як реалісти, ми розуміємо, що при можливостях нашого бюджету це не зовсім реально, ну от результати опитування такі. Ініціатива релігійних громад міста щодо заборони торгівлі на ринках у неділю підтримку у рівнян не отримала – 44% проти. Також під час опитування досвідчені та юні соціологи цікавились думками рівнян щодо оптимізації руху у місті та інших методів покращення благоустрою. Міський голова результатами такої клопіткої роботи був задоволений. Одне лише питання опитування публічно не було розголошене. Володимир Хомко навіть не захотів натякати, про що у ньому йшлося, посилаючись на суб'єктивність питання та дотримання етичних норм. Проте в цілому, зазначив, свіжі думки простих рівнян для нього важливі. Для мене це крайне важливо, щоб люди відчули, що вони впливають якимось чином на мою і моїх колег дію. Тобто, що я не взяв, як самодур собі взяв і щось побудував, а перекрив. Що це вони так хочуть, і ми разом це хочемо зробити. Притулок? Притулок. Але це ми хочемо, це не я сам хочу. Мені це дуже важливо, тому що зовсім інший рівень підтримки. Ну і у мера буває така неприємність, раз 5 років вибори. В майбутньому фахівці МГУ планують розширити методологічну та соціологічну базу опитування, залучивши й інтернет-спільноту до анкетування. Наступні питання соціологічного дослідження представники влади не розголошують, аби уникнути зайвого резонансу та спекуляцій. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.